Вже цієї суботи у Виноградові стартує грандіозний спортивний захід «Стронг Рейс». Забіг з перешкодами стане останнім у цьому році, і долучитися до нього можуть всі охочі, як із Закарпаття, так і зі всієї України. Вже втретє у Виноградові відбудеться забіг з перешкодами «Стронг Рейс». Це є заключна гонка 2021 року, тому ми, як організатори, я та Василь Вацько, доклали максимум зусиль, щоб вона була така незабутня для наших учасників. На найменших учасників змагань, крім вражень та емоцій, чекають ще й подарунки. Як повідомляє організатор турніру, дитячий забіг є безкоштовним. Все задля того, щоб максимально залучити дітей до спорту. Так само, як і минулих два забіги, ми готуємо сюрпризи для дітей, тому що нагадаю, що дитячий забіг є безкоштовний. Він поділяється на категорії 6, 9, 9, 12, 12, 14 років. Діти приймають участь безкоштовно. Ми хочемо максимально залучити молодь до спорту, показати їм, що це здорово, це круто, це тренд, тому що саме зараз його треба задавати, так, коли діти ростуть. Відповідно, для них ми готуємо подарунки. Забіг з перешкодами у Виноградові відбудеться вже втретє. І кожного разу маршрут вдосконалюють та додають нові види перешкод. Ми кожного разу робимо нові перешкоди, які ми їх не виставляємо. Хіба учасники можуть подивитися в нашому інстаграмі по наших історіях, тому що ми завжди весь процес публікуємо. Вони можуть подивитися, що саме ми готуємо, але вже от такий фінальний вигляд перешкоди вони бачать буквально там за 2-3 дня, коли вже йде фінальна якраз робота по трасі. Реєстрація на участь у змаганнях розпочалася. Спортсмени зі всієї України вже готуються до забігу з перешкодами. Є у нас вже Львів, Івано-Франківськ, Київ, Одеса, Харків, можливо, буде Волинь. Все Закарпаття, абсолютно всі міста, вони вже є зареєстровані. Ну і відповідно побачимо, що в день реєстрації, скільки людей до нас приїде. Відповідно до віку і фізичних можливостей, у забігах визначені рівні складності. Відтак долучитися до змагань зможуть як аматори, так і досвідчені спортсмени. Дорослі учасники будуть змагатися в категоріях аматори 3-7 кілометрів, відповідно 12 та 15 перешкод, будуть професіонали 20 кілометрів і будуть командний забіг буде відбуватися, де тільки у нас, аналогів в Україні немає, присутній елемент рафтингу, відповідно люди будуть здійснювати сплав по річці Тиса, відповідно саме цим ми хочемо максимально залучати більше учасників зі всієї України. Відповідно, запрошуємо всіх вже на цих вихідних 25-26 вересня, місто Виноградів, Закарпатська область. Приїжджайте, буде круто!